Замість живої огорожі – лише обгорілі стовбури. Близько 200 молодих ялинок, які ще восени висадили місцеві навколо кладовища, згоріли у вогні. От ця ялинка, посаджена прошлою осінню, спалена якимось вандалом. Всім селом скинулись, садили ці ялинки, копали їх в лісі, садили тут, того, що відкрили нове кладовище. От знайшовся в селі вандал, який весною взяв, підпалив все поле. От бачите, всі вони згоріли. Новий цвинтар відкрили зовсім нещодавно. За півроку тут поховали 3 людей. Вчинок того, хто вирішив на кладовищі палити траву, інакше як вандалізмом, місцеві не називають. Це побудований новий хрест. Кругом кладовища відведеного, кругом земельної ділянки, відведеної під кладовище, була висаджена осінню жива огорожа. От через метр посаджені ялинки. На це пішов людський труд. На щастя, до могил вогонь не дійшов. Вцілілі й ті ялинки, які були висаджені біля дороги. Вони вже випустили молоді пагони. В те, що ось на цьому схилі сталося самовільне загорання сухої трави, місцеві не вірять. Кажуть, однозначно, це справа рук людських. І без сумніву, зробив це хтось із місцевих. Ідею обгородити цвинтар живим парканом місцеві підтримали, однак не думали, що простоїть він так недовго. Були пропозиції, давайте покладемо ковану, покладемо металічну, покладемо сітки, покладемо струб. Але хто ж буде сокотити, якщо ми не уберегли живу огорожу, то хто сторожить, щоб у цей скрутний час метал не здали в металолом? Випадки спалювання сухої трави були тут і раніше, каже сільський голова. Однак в те, що у когось підніметься рука палити вже діюче кладовище, ніхто не думав. Коли палять суху траву, коли вона розгорається, то її практично неможливо потушити, тому що піднімається вітер, нагрівається повітря, воно приходить у рух, і тоді загасити це практично неможливо. Зараз в селі міркують над тим, як убезпечити цвинтар від вандалів. Сподіваються, що вже нові ялинки, що знову тут висадять, все ж приживуться.